У світі існує як мінімум шестеро людей, схожих на вас, як дві краплі. Тому шанс зустріти свого двійника малий, але все ж він є. Значно швидше ви можете натрапити на наше опитування. І це буде корисніше, аніж зустріти свою копію. Правда? Адже ніколи не буде зайвим дізнатись кілька нових цікавих фактів. А це твоя жена зараз на картині? Та. Сам малював. Як називається 1/100 будь-якого числа? 1/100 від будь-якого числа. Сота від. Від числа буде, ну що. Та ви ж знаєте, ну ви майже сказали. Ну, 1/100 від числа, що? Як називається? Від? Сотня. Ну, сотня. Від соток. Сотня? Від соток. Від соток? Та. Я відповідь вам телепатично вже посилаю. Ми приймаємо. Від соток, дівчата. Дуже просто. Ну що ж ви? Ви знаєте відповідь, це не смішне, що я впевнений, що ви знаєте. Сота частка. Сота тебе називається. Ну, майже сказали. Один? Один? Сота частка ти. Хто такий Кім Чен Ір? Він голова, як це правильно. Якої держави? Китаю. Добре. Отець нинішнього президента Северної Кореї. Це правитель Китаю. В Японії як президент. Ким Чен Ын. Так. Я чула, але я не пам'ятаю. Можливо, можете підказку якусь зробити? Він. Ну, я ми зрозуміли, що він. А хто він? Не знаю. Яка важлива подія відбулась на території України у 988 році? Не знаю. Ви знаєте, ви 100% пригадайте історію, тільки я підкажу, релігійне значення ця подія мала. 980. Релігійне. Київська Русь. А християнство чи що прийняли? Так. І ви хрещення Русі, о чому ви стали в Україні? Так, хрещення Київської Русі. Ні, ну просто... Очень жорстко підвисає зв'язь. Повторіть. Так. Почекайте, можна загуглити? Можна я скажу хрещення Русі Володимиром Великим? Класно, молодець. Яке прізвище було у Наполеона? Бонапарт. Це не сильно просте. Добре. Давайте з історії. О, ну ще раз. Бонапарт. Ну. Бонапарт? Та. Ви ж знали, ну, чого? А чому ви сумнівалися? А ти хто, зайчик? Парумня. Що значить вираз увійти в аннали? Амнали. Не знаю. Я б запитав, чи ви б хотіли увійти в анали? Я б хотів в анали увійти, якщо чесно. Матерчий. Увійти в історію. Так. Ефір? Ні, ще варіант.
Типу там астрал. Ні. Ми не знаємо. Ну і на завершення ще один цікавий факт. Неважливо, наскільки великий листок паперу ви взяли. Все одно більше, ніж 7 разів його не складеш. Не вірите? Спробуйте, якщо не вийде з вас лайк.